І повертаємося до теми авіакатастрофи у московському аеропорту Шереметьєво. Нагадаю, там загинула 41 людина. Про це повідомили у слідчому комітеті Росії. Адже напередодні о 18-й годині літак Суперджет-100 розпочав рейс до Мурманська, але зробивши кілька кіл над Московською областю, запросив екстрену посадку. Дивіться подробиці далі у сюжеті. Жорстка посадка, кілька ударів об злітно-посадкову смугу, спалах, вогонь і чорний дим. Так сідає у московському аеропорту Шереметьєво пасажирський літак Сухой Суперджет-100 авіакомпанії «Аерофлот». Ще до повної зупинки всю задню частину фюзеляжу охоплює пожежа. Ошелешені пасажири інших рейсів і працівники литовища знімають катастрофу на мобільні телефони. Самоліт горить в Москві, в Шереметьєво. Мама, ужас. Посмотри, на полосе разлито. У цей час у салоні охопленого полум'ям літака справжнє пекло, хаос і паніка. Вже пізніше з'ясується, літак «Аерофлоту», який мав здійснити рейс Москва-Мурманськ, повернувся до аеропорту Шереметьєво буквально за кілька хвилин після злету. Екіпаж запросив екстрену посадку, оскільки в борт влучила блискавка. Из-за молнии у нас произошла потеря радиосвязи и переход самолета в режим прямого управления. Не через компьютер, как обычно, а напрямую, аварийный режим управления. Нині лише припускають, під час аварійного приземлення від удару об землю відлетіла частина шасі і влучила в двигун. Пожар у нас начался после посадки. То есть в воздухе у нас не было пожара. После полной остановки мы объявили аварийную эвакуацию. Сначала второй пилот вышел из кабины, потом я. Офіційні представники «Аерофлоту» запевняють, людей з аварійного літака евакуювали швидше, ніж потрібно за нормативами. Хоча самі ж пасажири заважали евакуації, намагаючись забрати з полиць свій багаж. Быстрее! Быстрее! 25 принял. 6 пассажиров эвакуировалось, но пока точную цифру сказать не могу. Остаточні цифри загиблих жахають. А сколько всего погибших в вечернем ситуации? На борту літака перебували 73 пасажири і 5 членів екіпажу. На офіційному сайті «Аерофлоту» опублікували прізвища тих, кому пощастило вижити. В настоящее время 28 пассажиров находятся в терминале аэропорта. С ними, как я уже сказала, работают следователи и психологи. 5 человек доставлены в медицинские учреждения. Из 78 человек, находившихся на борту самолета, 37 выживших. Із них 33 пасажира і 4 члени екіпажу. Причини трагедії ще мають з'ясувати слідчі, але в Росавіації вже говорять про можливу заборону польотів пасажирських лайнерів російського виробництва «Сухой Суперджет-100». Ріана Алієва, Заман, АТР.